Доброго дня, ви на каналі «Я і мої кози» і з вами рубрика «Молоді кухарі». Ми будемо готувати нині тортик. Як він називається, не знаю, але походу побачите, що це за тортик. Починаємо. Для тіста нам треба 5 яєць, цукру 140 грам, солі, дрібку. І далі я покажу, як. Самперед виб'ємо всі інгредієнти і по ходу будемо розбиратися. Перше. І п'ятий. Зараз я покажу далі. Ось ми вибили 5 яєць. Далі дрібку солі і 140 грам цукру. Це все треба збити до білої піни. Зараз я зб'ю і покажу. Ось ми збили. Б'ється воно довгенько. Можна міксером, але це буде довше, або можна кухонним комбайном, так буде швидше і легше. Що ми робимо далі? Далі нам треба муки і крохмалю. Ми будемо потрохи додавати крохмаль і муку і перемішувати все. Треба 5 столових ложок муки і 5 чайних ложок крохмалю. Даємо потрохи пропорціями і мішаємо. Я кинув трохи крохмалю і трохи муки і зараз будемо замішувати. Треба його гарно вимішати і тоді додати ще. Але я раджу крохмаль брати картопляний і його пересіювати через сито, аби не було крупинок. І все гарно вимішалося. Ось так замішуємо. І зараз будемо додати остальний. Ложки беремо без щупка. Бачите, треба гарно вимішати, бо може залишитися. Ложки беремо без щупка, рівні. І вимішуємо. Тісто виходить... Тісто хутко мішається. Сам торт робиться швидко. Тісто швидке, як ви бачите. Правда, збивати трохи довше. А крем ми зробимо трохи пізніше. Зараз вимішуємо тісто. Ось я все гарно вимішав. Всю муку і крохмаль. Краще помішайте трохи довше, аби все вимішали. Щоб потім було все добре. Далі, що ми робимо далі? Беремо форму. Застеляємо пергаментом. Протираємо його олією. І наливаємо наше тісто. Зараз. Так, гарно все. Виливаємо все. І зараз будемо розподіляти. Ось таку по всій розподіляємо. Аби все було рівномірно, розрівнено. Ось ми його гарно розрівняли. І відправляємо його в духовку при температурі 170 градусів десь на 20 хвилин.
будемо робити крем. Я вибив 2 яйця. Далі беремо 2 столових ложки цукру. І 3 столових ложки крохмалю. Так, ага, я її зараз, напевно, ну, зразу пересіємо, аби не було грудків. Три столових, я беру трохи щупку. Зразу можете дістати 100 грам масла, аби воно при кімнатній температурі трохи розм'якло. Далі по рецепту нам воно буде потрібно. Далі ми, як дали крохмаль, додаємо або ванілін, або, як я, цедру з одного лимона. Це на вибір. І все це будемо розмішувати. Треба гарно розмішати його до однорідної маси. Ми ось його розмішали до однорідної маси. Не знаю, чи вам добре видно буде. І додаємо 600 мг молока. Молоко треба брати зимне, аби воно не скип'ятилось. Його теж треба все гарно розмішати. Те, що в нас вийшло, треба варити на середній температурі до готовності, але постійно помішувати і на середній температурі. Високої температури не ставити, бо спортити крем. У нас вийшов ось такий крем. Гарно зварився. Ми його перекинули в миску, його треба охолодити. І далі ми будемо дороблювати його, але саме треба охолодити його. І аби він гарно охолодився і не було бабки, треба накрити його харчовою плівкою. Як я зараз покажу. Треба в упор, аби бабки не було. І він так охолодиться. І ми його потім доробимо. Там ще чуть-чуть лишилося. Я вже вийняв той тісто. Воно вже спеклося. Я вам зараз його покажу, але поставлю сам перед те охолоджуватися крем. І вставляємо в холодне місце, аби воно охолодилось. Ось, у нас спеклося тісто. Тут трохи воно вздулося, але нічого такого. От, все, добре. Файно. Ось воно отаке, о, гарне. Таке ніжне і пухкеньке. Таке, яке мало бути. Якщо хочете трохи більший торт, то беріть 2 заміса. Щоб раз один на один положити, тоді вийде гарний великий торт. Ну і перемазки треба буде більше. Але так як я робив один заміс, я його зараз розділю на двоє. Перемазка остигне, я її дороблю. І ми зробимо такий двохповерховий тортик невеликий. Але він буде смачний, я впевнений. Бо все гарно в мене виходить. Значить, починаємо останній етап. Ми повністю вистудили крем. Тепер беремо 100 грам масла, воно має бути вже рідкувате. Ну як, густувате, але вже при комнатній температурі воно трохи піддатливе. Що ми будемо робити? Ми збиваємо масло і тоді по чуть-чуть наливаємо того крему, що ми охолодили. По чуть-чуть порціями ми то збиваємо і це буде фінальна форма нашого крему. Так, ой, переноска падає. То не треба. Тому я це буду робити і потрохи вам показувати. Ось, отаке має бути збите масло. І ми по чуть-чуть додаємо.
відносин до однорідної маси. От щось таке в нас вийшло. В мене воно збилося, вроді би. Не знаю, ну будемо пробувати перемащувати. Смачний точно. Так. Розмащу. Файно розмащую. Знаю, напевно, я його ще в холодильник поставлю, аби постояло трохи застигло, пропиталося. Побачимо, побачимо. Ну. Будемо робити деякі висновки. Для тих, хто готовий, так і я, як я, мало і ще багато чого не знає, так тільки починаючий кухар, то все треба збивати довго і воно буде збиватися. Не спішіть, встигне. Тортик виходить, ну, більш-менш хуткий, але головне, повністю має остигнути крем без масла, аби потім його збити з маслом. Обов'язково він має повністю остигнути. Бо інакше буде потім погано. Так, гарно. Розмащую. Знаю, що в мене вийде. Ну, я готовлю, я ж не сильний кухар. Я ж багато чого не знаю. Все. Ну, нічого, будемо вчитися. Навчуся. Ну, щось виходить. А ну-ка, попробуємо. Треба з боків позбирати. І ще наверх ми трохи помастимо, аби так було красивіше. Розмащуємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Аби воно не втікло. Воно трохи кривеньке в мене вийшло, але нічого. Нічого, якось воно буде, якось ми зараз щось ми наготуємо. Ми з Наполеона щось зробили, і з того теж щось ми зараз на калапуці. Вас може лучше вийде, ніж в мене. Ну, може хтось краще знає, як готувати. Я готую так, як я знаю, скільки мені розуму вистачає. Можна ще чимось, звісно, прикрасити. Фрукти до того крему гарно йдуть. Ну, мені по фрукти йти трохи лі. То я зараз так зроблю файно. Ще, напевно, поставлю таке в холодильник, аби воно трохи остигло, пропиталося, щоб був смачніший. І тоді ми його попробуємо, що я тут накушеварив. Значить, постояв він в холодильнику. Він от застиг, пропитався. Будемо його пробувати. Ой, такого. Ого. Оп. Ну, такий він в розрізі. Знаю, чи видно, бо щось камера погано передає. Нічого. Будемо пробувати зараз. Більше. То є смачно.
Він гарно пропитався кремом, і він дуже смачний. На нього вийшло небагато, але що вийшло? Ну, у вас може вийде лучше. Ну, так як я готую, в мене вийшло так. А що вам сподобалося? Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дивіться, може ще вийде ще такі рецепти від мене. Це рецепти для тих, хто не вміє готувати, але хоче попробувати. Якщо вам сподобалося, пишіть в коментарях, поширюйте в інших мережах. Аби я бачив, що ви хочете то бачити, то я буду ще готувати. А то так, як я готую, то чисто попробувати, а може щось в мене вийде, може ні. Ну рано чи пізно треба пробувати. Бо їсти хочеться, робити треба. Не все ж комусь за тебе готувати. Вийшло не в ідеалі, як мало вийти, ну але вийшло. Смачно, головне, що смачно їсти можна. Ну, підписуйтеся і ставте лайки.